Окупація Криму, що триває з 2014 року, це в першу чергу переламані людські долі. Це долі людей, які були вимушені виїхати із Криму, куди їхні батьки чи вони самі дуже важко поверталися із депортації під час геноциду 44-го року. І зараз ситуація дуже схожа на ту. Людей примушують виїжджати, людей залякують, людей в окупованому Криму переслідують, за ними стежать, на них фабрикують так звані кримінальні справи і їх дуже неохоче обмінюють. Я маю на увазі під час обмінів між так званою Росією і Україною. Тому що для росіян залякати кримців – це основне завдання, ну крім фронту, основне завдання на окупованій території Криму. Вони наполегливо над цим працюють, на жаль. Більш ніж 500 людей ув'язнено в тимчасово окупованому Криму. Серед них дуже багато представників корінного кримського народу. І дуже багато людей, яких Росія депортувала з Криму до в'язниць на території Свого Рейху. Їм дуже важко тримати зв'язок із рідними, з ними дуже важко тримати контакт, бо Росія робить усе, щоб ускладнити їхнє життя, і в тому числі у місцях ув'язнення. Ну а про тортури я вже не кажу. Дуже важка тема, але сьогодні дуже цікава співрозмовниця. Це менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру, організація, яка одна з небагатьох дуже глибоко занурена в тему окупації і людей, які страждають від окупації російської. Ця організація документує усе це і керує всім цим наша сьогоднішня гостя Зарема Барієва. Дуже цікаво з вами поговорити про теми, на яких ви, я так думаю, найбільше і найглибше розумієтеся, а саме на стані справ в окупованому Криму. Багато про це питають. Майже кожного, хто має кримське походження. І я всім кажу, що найкраще про стан подій в окупації знає якраз ваш центр, ваша організація. Тому і зараз мені теж особисто цікава ситуація поточна. Ну і всім вона буде теж цікава. Хотілося б, почнемо з головного. Яка кількість людей станом на зараз і з початку окупації репресована в той чи інший спосіб у Криму? Скільки зараз ми маємо політв'язнів? Я думаю, що про військовополонених кримців ви теж знаєте. Але от в межах того, чим ви займаєтеся, що ви моніторите, розкажіть, будь ласка, що зараз у Криму? Так, дійсно, питаннями політв'язнів Криму ми займаємося майже з першого дня. Ми були на початок окупації в Криму, ще мешкали, а потім були вимушені переїхати сюди на материкову частину України. Я маю на увазі себе. І дійсно з перших днів ми почали документувати всі ці злочини. Адже розуміли, наскільки це важливо? Важливо фіксувати кожен випадок, кожен кейс, який тільки траплявся на території окупованого півострова. Ми дійсно маємо дуже велику мережу, яку ми не світимо тут, на материковій частині, які нам допомагають верифікувати інформацію, збирати цю інформацію не тільки зараз в Криму, а вже, скажімо, і на інших окупованих частинах, я маю на увазі півдня України, і дійсно представляти, знайомити українське суспільство з тим, що відбувається в окупованому Криму, а також наших міжнародних партнерів. На сьогоднішній день, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, ми маємо 531 кримінальну справу.
Ці справи, які були відкриті по відношенню до громадян України в Криму. Якщо ви запитаєте, скільки ж людей сьогодні знаходиться за ґратами, то ця кількість равна 361 людині. 361 людина сьогодні знаходиться за ґратами, і з них 183 – це представники корінного кримськотатарського народу. Тобі ж у СІЗО сьогодні знаходиться 105 людей, а в колоніях не тільки в Криму, а вже і на території Російської Федерації 256 людей. Тобі ж, ще раз, загальна кількість людей, які сьогодні знаходяться за ґратами в місцях несвободи, це 361 людина. Частину вивезли до Росії, частину отримують у Криму. Ви, якщо ви знаєте про кожного, ви, напевно, якісь зв'язки маєте із сім'ями тих, кого захопили, кого незаконно засудили. Які методи, які засоби використовують окупанти стосовно цих людей? Чи це катування, залякування? Які терміни вони дають за непокору, і які звинувачення є типовими з початку повномасштабного вторгнення? Ну, давайте почнемо з того, що дійсно ми, коли ми фіксуємо або намагаємось знайти ту чи іншу людину, яку, ви ж знаєте, в Криму відбувається не так звичайно, да? Прийшли, заарештували, повідомили, куди відправили, заарештували, надали там статтю. Дуже часто це всі ці обшуки напередодні арешту, я і маю на увазі, проходять дуже рано, вранку, вриваються вооружені люди, приходять, проводять обшук, підкидують дуже часто літературу заборонену, яку самі і приносять до домівок кримських татар. І потім людину заарештовують, і ти не знаєш, куди її вивозять. Це СІЗО, чи це будівля ФСБ. І ми маємо ще додатково шукати, да, де вона знаходиться, що з нею відбувається. Потім, щодо, скажімо так, документування, звичайно, ми не переписуємо новини з якихось там телеграм-каналів. Навіть якщо ми бачимо щось на російських медіаресурсах, ми дійсно верифікуємо цю інформацію. Безпосередньо контакт з родичами, адже тільки так можна дізнатися достовірну інформацію, потім її, скажімо так, описувати, представляти, документувати, співпрацювати далі з державними органами України, які займаються саме такими питаннями. Ну і дійсно, методи різняться. Якщо ми подивимося на початок окупації, це були, скажімо, затримання, і сроки були не такі великі. Це було затримання за такими справами, як Хізбут Тахрір. Цей інструмент почали використовувати. Я можу навіть сказати, росіяни почали зловживати російським законодавством навіть, повністю не хотіли міритися, дивитися, враховувати українське законодавство або міжнародне право і зловживати російським. Тому визникають перші справи, це переслідування за справами Хізбут Тахрір. Далі у нас з'являються в Криму диверсанти, далі з'являються екстремісти. Ми навіть не знали і не чули до окупації, що про таку релігійну спільноту, як Таблігі Джамаат. У нас були навіть і такі справи, да, переслідування за такими справами. І дійсно, з кожним роком ти бачиш, що терміни ув'язнення, вони збільшуються, і вже навіть ті люди, які дійсні, да, преступники, які роблять дуже нехороші речі, їх засуджують і дають навіть менше терміни, ніж людям, які не мають жодного відношення до звинувачень статей, за якими їх судять в окупованому Криму. Дійсно, багата кількість тих людей, кримчан, які засуджені в Криму або вже отримали свої терміни, відбувають свої покарання дуже далеко від рідного дому. Їх відправляють за тисячі кілометрів, щоб
рідні не мали можливість потрапляти на суди, щоб рідні не мали можливості, адже це коштує грошей, відвідувати їх в тюрмах. І за найдовше, скажімо так, ну, дистанція, на яку від Криму відправляла людину, це було кримський татарин, десь за 12 тисяч кілометрів. І ви розумієте, жінки, які залишились вдома з дітьми, без грошей, мають турбуватися про родину, мають турбуватися про літніх батьків, чоловіка і своїх особистих, вони не мають навіть можливості відвідувати, і навіть якщо є побачення, яке надається раз на рік, відвідати своїх рідних, тому що це коштує дуже дорого, і ти маєш змінити декілька транспортів, щоб дістатися сьогодні з окупованого Криму, з цієї сірої зони до території Російської Федерації, щоб побачитись. Наприклад, я приведу дам такий приклад з Тофіком Абдулгазієвим. Його дружині в минулому році надали побачення короткострокове на 3 години, і вона мала виїхати, змінити 3 види транспорту, щоб дістатися, щоб побачитись з хворим, дуже хворою людиною, да, був здоровий чоловік, але за той термін ув'язнення в нього не залишилось здоров'я майже. І щоб побачити, щоб запитати, як його стан здоров'я, що з ним відбувається і так далі, на 3 години туди, щоб потрапитися, його дружина змінила 3 транспорти і діставалася таким чином. І це я вже не кажу про те, скільки це коштувало їй, щоб побачити з рідною людиною. От ось ти згадала про жінок. Останнім часом багато інформації просто в новинах про те, що репресивний апарат російський почав працювати цілеспрямовано проти жінок. Хто ці жінки? Вони є дружинами чи родичками вже ув'язнених людей, чоловіків своїх або братів. Чи це інші люди, і чому саме до жінок вони зараз чіпляються? Бо ж ми розуміємо, що це все в цілому, там жодної загрози від них немає. Але залякування це головне, чим вони займаються. Ну, терор психічний, психологічний тощо. От чому саме жінки і як вони притягують їх до тих звинувачень, ну, які просто навіть важко повірити в те, що вони це можуть зробити, але що маємо, то маємо. Ну, дивись, на самому початку дійсно вони заарештовували, майже це були тільки чоловіки. Навіть якщо дружини виходили на пікети або на якісь акції, це були адміністративні справи. Вже після повномасштабного вторгнення, не дивлячись на те, що триває вже, на сьогоднішній день вже 12 років пішов, 13-й рік окупації, спротив триває. Вони намагаються показати, що так, дійсно, окупацію все сприйняли, Російську Федерацію всі вже в Криму сприйняли, мешкають, живуть, бачите, всі танцюють, поють і так далі. Але це не відповідає дійсності. І сьогодні в містах несвободи, скажімо так, знаходяться в окупованому Криму переслідування і за кримінальними справами ми маємо 81 жінку. Станом на травень 2026 року 57 політично переслідувані жінки перебувають в ізоляторах і колоніях, скажімо так, знаходяться в місцях несвободи 57, 27 з них в колоніях, а 30 у СІЗО. Вже мають, ти бачиш, що жінки вже мають і вироки, і вже жінки ще переслідуються. Чому це трапляється? Да? І чи дійсно це тільки жони або жінки політв'язнів, або інші категорії? Дійсно, дуже багато жінок зараз переслідуються за статтями «Державна зрада». Всі ті, хто висловився або що сказав про СВО, або російську агресію, початок повномасштабного вторгнення, не сприйняли цю ситуацію, або дійсно не хочуть слухати цю музику, яку хочуть казати вголос про те, що вони бачать, хочуть носити одяг або піднімати прапор тієї країни, громадянками якої вони є. На жаль, цього не можна робити. І я б сказала так, що в Криму
умовно ми можемо поділити все населення на тих, хто знаходиться за ґратами, да, ну, мають наручники на руках, а інша частина, вони, так, вони не заарештовані, вони не в СІЗО, вони ні в колоніях, але вони мешкають в такій сірій зоні, і вони не можуть нічого сказати. Якщо ти щось захочеш вголос сказати, дорога буде, білет буде в один кінець. І, на жаль, цю таку атмосферу страху вони постійно підтримують, вони постійно змінюють свою тактику, вони постійно змінюють свою стратегію переслідування, а Крим перетворився на такий карцер, я б сказала, да, що там сьогодні знаходяться в місцях несвободи не тільки люди, кримчані з окупованого Криму, так, переслідуються, але вже і ті люди, з півдня України, з Херсонщини, Запорізької області, яких вони переслідують і також перевозять вже в окупований Крим. І так ми з такими труднощами намагаємося разом з родичами шукати цих людей, розшукувати по СІЗО, розшукувати по СІЗО не тільки які знаходяться в окупованому Криму, а вже і на території Російської Федерації. Наприклад, приведу тобі декілька прикладів. Нещодавно ми знайшли ще одного політв'язня Криму, це Морпіх Марат Батиров, якого ми шукали більше ніж 6 місяців разом з його дочкою. І на всі наші відповіді, на всі наші запити до СІЗО Криму нам були постійно відповіді, що такої людини в нас нема, ми не знаємо, шукайте, можливо, він виїхав навіть за межі Кримського півострова, шукайте його в інших місцях. Але ми шукали його і по СІЗО на території Російської Федерації, і де ми його тільки не шукали, краще можна так сказати. Але ж нещодавно вони його дістали, розморозили, як то кажуть. І ця людина з першого до останнього дня перебування, до того моменту, як і його знайшли, він знаходився постійно в СІЗО номер 2. Ось так вони, скажімо так, знущаються з людей, з родичів, і це дуже важко. І важко як морально рідним, так і всім тим, хто бачить, що відбувається, але, знаєш, голос не може про це все казати, тому що також не хочуть залишати півострів, також розуміють, що там є діти, співробітники ФСБ, вони знають наші такі слабкі місця, да? Це родини, вони давлять, навіть якщо про багато кейсів, про які ми ще і не знаємо, да? Нам якось повідомляють, але просять не писати про це. Чому? Тому що кажуть, ми не хочемо залишати Крим. Ми маємо ще дітей. А співробітники ФСБ кажуть, що у вас, знаєте, що у вас, окрім цієї дитини, є ще інша дитина, яка може бути поруч в сусідній камері. Тому, будь ласка, не оприлюднюйте інформацію. Ми будемо намагатися дивитися на цей кейс. Можливо, ми його відпустимо, можливо, щось домовимося і так далі. Але ж нічого цього не відбувається. Вони переслідуються і дають максимальний термін, який тільки можна дати по цій статті. На жаль, ти знаєш, переслідують не тільки, скажімо так, ну вже дорослих, да, літніх, а навіть ми маємо декілька кейсів, коли приходили навіть до школи, до дітей, неповнолітніх, і за відсутністю батьків починали розмовляти з дитиною, запитували, а що він знає, а знає, що його батька не дуже гідна людина, наприклад, як це відбувалося з кейсом Еміра Усіна Куку. І таких кейсів дуже і дуже багато. Дуже важлива тема, яку ти порушила. Хочу уточнити. Ось за вашими оцінками експертними, ось ми згадали про цифри, які відомі, які доведені, які кейси, про які ви знаєте. А ось яка частина переслідувань різних взагалі є латентною? Ті переслідування в різний спосіб, і кримінальні, і залякування, про які ось люди просто бояться казати через те, про що от ти сказала. Ну, мені важко відповісти на це питання, тому що, ну, розумієш, да, ми не маємо доступу до окупованого Криму. І я постійно кажу, що окупація – це перша причина всіх порушень прав людини. Ми можемо скільки завгодно казати, да, документувати дуже багато кейсів. Так, є дуже велика кількість цих кейсів, але справжню картину ми побачимо тільки після деокупації. Як це, наприклад, відбулося в Бучі. Да? Тільки тоді, коли ми потрапили, ми побачили, що вони там накоїли, да? І не встигли приховати всі свої сліди.
На жаль, в Криму так. Через залякування дуже велика кількість людей мовчить, боїться за своїх дітей. І в деяких кейсах ми дізнаємось про той чи інший випадок десь через місяці, навіть роки. Наприклад, зараз я займаюся таким кейсом, людиною, про яку мовчали 4 роки. 4 роки ув'язнення, а дружина боялась, боялась, що вона залишилась сам на сам з дітьми, її постійно залякували, її звільнили з місця роботи, а ти маєш, скажімо так, реагувати. А вже дуже важко реагувати, тому що ти не знаєш, куди вже цю людину, скажімо, відправили, чи відбулись суди по відношенню до неї, чи вона залишилась ще в Криму, в окупованому Криму, чи відправили її десь відбувати покарання на материкову частину. Дружина не має жодної інформації про місце знаходження свого чоловіка, і тільки зараз вона наважилася зв'язатися з нами, щоб ми допомогли їй в пошуках її чоловіка. Таких кейсів, на жаль, дуже багато, і ми не всі кейси можемо, скажімо так, оприлюднювати, давати інформацію, тому що люди знаходяться на окупованій частині. Далі, скажімо так, є літні батьки, які також не погоджуються, навіть якщо ми допомогли жертві виїхати, або вона, скажімо так, розуміє, що їй краще виїхати, батьки не погоджуються. І через батьків вони просять не оприлюднювати цю інформацію, тому що час від часу співробітники ФСБ з'являються в будівлях літніх батьків, погрожуються, наприклад, і таким чином вони навіть, якщо і залишили окуповану територію, а є все ж таки ще заложниками цієї ситуації. Ну і ти бачиш, що за останні роки вони ж не тільки переслідують людей, які знаходяться на окупованих територіях, вони використовують дуже багато інструментів, такі, наприклад, як Інтерпол. І людей, скажімо так, навіть переслідують, вже є декілька кейсів, вони були публічні, ми дуже багато про них написали. Коли переслідуються, заарештовують. Ну, ти пам'ятаєш кейси Гульсум Халілової, журналістки, яка твоя колега, яка також, коли направлялася до Туреччини, була заарештована. Це Елеонора Бекірова, яка також була заарештована за справами Номана Челебіджахана, які відкрили окупанти там в себе. І так далі, і так далі. І цей осьминог, як я кажу, він намагається, скажімо так, зачепити дуже багато людей, дуже багато категорій людей, не тільки в Криму, а вже і за межами. І це дійсно нам доказує, що вони постійно змінюють свою стратегію, вони аналізують, як ще більше вони можуть переслідувати людей. І, наприклад, дуже багато останнім часом я пишу про це в своїх публікаціях. Людей переслідуються і заарештовують в аеропортах на території вже Російської Федерації. Є декілька кейсів арештів в місті Сочі, коли люди повертаються, наприклад, своїх подорожей, або хтось відвідував якісь своїх родичів тут на материковій частині України. І повертаючись назад, перевіряють їх додатки, якщо бачать, що люди донатили, підтримували українське військо, хоча б навіть там, я не знаю, 100 гривень або 1000 гривень, їх заарештовуються і їм загрожуються дуже великі терміни ув'язнення. Таких кейсів, на жаль, в нас з кожним роком більше і більше. Це дуже складна дилема для корінних кримців залишити Крим, щоб не бути під таким тиском, під такою загрозою, або залишитися в Криму, тому що це наша батьківщина. Але є вже ситуації, коли залишатися там не можна. Ось за час повномасштабного вторгнення. Скільки приблизно людей були вимушені переїхати з батьківщини до материкової України або до інших країн, і які можливості ще залишаються для того, щоб люди, яким там вже не можна залишатися, як вони можуть урятуватися? Ну, дійсно, ми так важко, скажімо, після депортації 1944 року повертались додому. Ми знаємо, скільки людей ще залишилось і на території Російської Федерації. Я маю на увазі ту кількість людей, кримських татар, яка була депортована в Маріел, туди на Урал, або скільки людей ще залишилось в Узбекистані і не мали можливості фінансової, труднощі з документами повернутися на батьківщину, а тут трапляється окупація.
Тому, звичайно, представницький орган кримських татар каже, що якщо вже вкрай, скажімо так, поки що вас не переслідують, намагайтеся залишатися на батьківщині, намагайтеся там будувати свої сім'ї, намагайтеся якось збиратися разом, робити щось разом, не співпрацюючи, не співпрацюючи з колаборантами, я маю на увазі. Але дуже важко, да? І кожного дня тиск все більше і більше. Тому дуже велика кількість людей виїхала. І якщо казати загальну таку кількість, про кримських татар або українців, десь приблизно за нашими оцінками ця цифра равна приблизно 100 тисячам, і половина, я можу сказати, з них це кримські татари. Так, може хтось каже, не дуже велика кількість, але враховуючи те, скільки взагалі кримських татар мешкало в Криму, для нас це дуже велика цифра. Далі, волна була дуже така велика, це під час повномасштабного вторгнення і мобілізації, тому що кримські татари не хотіли брати зброю в руки, йти і воювати проти громадян своєї ж країни, вбивати українців. Вони це розуміли, і дуже велика кількість молодих людей, а це і сім'ї, жони, діти, вимушено переїжджали або за кордон, або на материкову частину України. На жаль, я не знаю, скільки ще років буде тривати окупація і як ми будемо повертатися, але ж вже сьогодні ми маємо думати, як треба буде повертати ці родини, щоб не було так, що в інших країнах кримських татар більше, ніж в окупованому Криму. А сьогодні окупант що робить? Так, він, скажімо так, не може зробити, як він зробив з нами в 1944 році, коли всіх погрузили в товарні вагони і депортували. Але ж окупація, вона робить такі умови, за які ти сам пакуєш свої речі і виїжджаєш за межі півострова. І ще одну проблему, про яку я хотіла б дуже сказати, це, знаєш, остання така тенденція. Також дуже багато кейсів вже нам відомих, задокументованих Кримськотатарським ресурсним центром, коли людей позбавляють громадянства. Що я маю на увазі? Окупація, так? Якщо перші роки люди дійсно намагалися чинити спротив, не брали російські паспорти, намагалися мешкати там, не маючи цих документів, але, на жаль, окупант змушував. Так? Ти не міг відправити дитину в школу, ти не можеш навчатися в університеті, ти не можеш отримати медичну допомогу, якщо в тебе немає документів. І дуже багато людей, звичайно, які не хотіли виїжджати за межі півострова, які там залишилися, тому що це батьківщина, отримали ці документи. А сьогодні більша частина політв'язнів Криму їх позбавляються, отримуються в разному віді повідомлення, хтось офіційно, хтось на якомусь папері без печатки, що їх позбавляють громадянства. Так як окупанти вважають територію Криму Російською Федерацією, то це означає, що якщо окупація буде ще тривати декілька років, ці люди відбудуть свої покарання, а ми вже маємо дуже багато кейсів, коли люди від дзвінка до дзвінка відбули своє покарання і вже повернулись в Крим, вже там продовжують жити, мають адміністративні нагляди, але вони мешкають в Криму. Так, вони не покинули свою батьківщину, незважаючи на все те, що з ними відбулось, переслідування, всі ці терміни ув'язнення. А кажучи, повертаючись до тих людей, які сьогодні знаходяться за ґратами, які вже позбавлені громадянства, це свідчить про те, що вони не зможуть, навіть після відбуття своїх покарань незаконних, не зможуть повернутися в окупований Крим. Це їх планується депортувати, кажуть, згідно з документами, які вони отримали, що їх будуть депортувати десь в Середню Азію, тому що вони там народились. Да? Більша кількість політв'язнів, вони були народжені в місцях депортації, більша частина – це Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, і ми потім ще буде друга, скажімо так, дуже велика проблема для нас, для України, для українського суспільства – шукати тих людей,
в тих країнах, тому що ми не знаємо, як це буде відбуватися. Поки що ми не мали таких прикладів, поки що це тільки папери, які вони отримали. А вже сьогодні ми маємо про це думати і привертати увагу міжнародної спільноти до цієї дуже великої проблеми. Ну, з нашого погляду, це будуть десятки, а то й сотні кримських татар, які опиняться в такій ситуації. А навіть якщо ці люди після депортації, скажімо так, в Узбекистан або в інші якісь там країни, будуть намагатися повернутися на материкову Україну, ти ж розумієш, що жінки, діти, вони також захочуть, скажімо, воз'єднатися з рідною людиною, з рідним чоловіком, і, звичайно, вони самостійно будуть, як то називається, пакувати свої речі і виїжджати. А це також дуже велика кількість кримських татар буде залишати свою батьківщину і вимушена, скажімо так, переїжджати в інші країни або в материкову Україну, або в треті країни. Це проблема, і цим треба дійсно займатися, але це все одно це в майбутньому. Я хочу останнє питання поставити про сенс вашої роботи. Дехто скаже, що ну який сенс взагалі це має? Ну нічого зробити фактично не можна. Ось там це деякі речі виявляються тільки згодом, чи як от ти сказала, їх можна буде з'ясувати тільки після деокупації, яка невідома коли станеться. А в чому сенс вашої роботи? В чому сенс документування? В чому сенс моніторингу? Сенс, заради якого ви працюєте? Ну, дивись, перше, для чого це робиться дійсно? Є декілька, скажімо так, пунктів, з першого, з якого я хочу почати. Дійсно, ми маємо це робити. Чому? Як держава Україна, правозахисники. В першу чергу ми маємо інформувати, як українське суспільство, що відбувається в окупованому Криму і що таке окупація. Тому що в перші роки, наприклад, тут в Україні навіть мене питали, а правда, що в Криму дуже гарні зарплатні, да? А правда, що там вони забезпечують, а правда, що вони там будують дороги і так далі. А я кажу, да, паралельно з цим, дійсно, це така вітріна, да, яку вони намагаються зробити в Криму, а паралельно з цим відбуваються дуже багато покарань, дуже багато арештів, дуже багато людей зникають просто, і ми по сьогоднішній день не знаємо їх місцезнаходження. Наприклад, вчора ми проводили захід, де дуже багато розповідали про зникнення Ервіна і багатьох інших, про долі яких ми не знаємо по сьогоднішній день. Далі, для чого документування? Це питання, знаєш, таке найболюче, тому що це питання ставлять не тільки тут, да, або наші партнери, а ставлять навіть і сім'ї, які вже, скажімо так, не знають, за що чіплятися, чи надіятися, чи не надіятися, тому що бачать, що їх рідні знаходяться вже роками в місцях несвободи, і такий, знаєш, такий відчай охоплює. Але ж я завжди наводжу такий приклад, що коли депортували кримських татар, і ми думали не про те, щоб документувати, а думали про те, щоб вижити, да? Вижити як нація, як народ. Ми дійсно не займалися цим питанням, і сьогодні нам трудно довести, да, що скоїла. Ми маємо роз'яснювати тим чи іншим країнам, багато їх, скажімо, визнати депортацію актом геноцидом. Сьогодні ми маємо вже 9 країн, а ти дивишся, 82 роки. Ми маємо робити якісь висновки після цього. Це такий приклад, який дає нам можливість зрозуміти, чому це дуже важливо робити. Тому що непокаране зло, воно повертається. Повернулось у 2014-му з окупації, повернулось вже в 2022-му з окупації вже півдня України, Донбасу. І сьогодні ми маємо повномасштабну агресію російську, коли знущаються над українським народом, коли вбиваються не тільки людей на лінії фронту, а вбивають тут. І ми не знаємо, да, куди завтра або сьогодні прилетіть, і чи сьогодні останній день твого життя, чи ні. Тому, якщо ми хочемо підтримки наших міжнародних партнерів, і щоб вони рухались разом з нами, разом з Україною в одному напрямку, ми також маємо доводити, показувати докази, що були санкції, щоб відповідали за всі ці злочин, за цю агресію не тільки Путін і його оточення, а кожна людина, да, от в цьому ланцюжку, яка працює в СІЗО, яка судді, які виносять рішення, прокурори, щоб кожен мав
відповісти за все те, що вони коять по відношенню до громадян України в окупованому Криму. І, звичайно, все це робиться для того, щоб такі кейси, геноцид, переслідування, вони не відбувались. Вони були засуджені і не відбувались не тільки по відношенню до корінного кримськотатарського народу та українців, українського народу, а по відношенню до всіх інших народів в світі, щоб диктатори розуміли, що не має бути так, що ти робиш дуже багато негарних речей і нема за це ніякої відповідальності. Дуже змістовна і важлива відповідь. Дякую за розмову і бажаю вам успіхів в тому, що ви робите, бо це все нам усім на користь Україні, на користь світовому суспільству. Дякую, пані Зарема. Дякую. Історія Зєри Козлиєвої – це шлях людини, яка особисто пережила окупацію Криму і перетворила цей досвід на професійне покликання. Вона працює юридичною директоркою правозахисної організації Truth Hounds, що документує воєнні злочини та порушення прав людини. Її робота охоплює збір доказів, підготовку матеріалів для міжнародних судових інституцій і взаємодію з правоохоронними органами різних країн. Водночас для Зєри це не лише юридична справа, а її особиста історія. Вона пов'язана з депортацією родини та втратою дому в Криму. Попри роки війни та віддаленість від рідної землі, вона продовжує працювати з відчуттям внутрішньої відповідальності і надії на повернення. Її мотивація – це домогтися справедливості та вільного Криму і вільної України. Її історія в нашому сюжеті. Вона болісно пережила окупацію рідного Криму і стала працювати в галузі міжнародного права. Нині Зєра Козлиєва – юридична директорка правозахисної організації Truth Hounds. Її команда документує воєнні злочини та порушення прав людини під час війни. Якщо взяти останні роки, то діяльність вона дещо розширила свій спектр, можна сказати, і від виключно документування не лише в Україні, а за межами України перейшла до широкого спектру юридичної роботи. Це в тому числі надання, скажімо так, життя юридичного тим матеріалам, які збираються цим доказом у вигляді подань до Міжнародного кримінального суду, до інших міжнародних організацій, інших органів, до національних правоохоронних органів. Що таке порушення прав людини, Зєра Козлиєва знає на прикладі сім'ї. Її бабуся пережила депортацію та повернулася до Криму в 90-х. Окупація півострова Росією стала вже другим випробуванням для родини. Я не можу сказати, що ми були морально готові до того, що дійсно ця окупація відбудеться. І до останнього намагалися повірити в те, що це або не відбудеться, або навіть коли це розпочиналося, що це буде місяць-два, і це дуже швидко закінчиться. Але за окупацією Криму Росія прийшла з війною на Донбас, а далі повномасштабне вторгнення в Україну. З одного боку, це якби страшно, і це могло свідчити про те, що ми можемо вдруге втратити домівку. Тобто 2014 року я не відвідую Крим, і я не можу туди поїхати. А з іншого боку, я не знаю, чи це було 24 лютого, але на самому початку активності цих дій почалося обговорюватися питання про те, що, можливо, така не спровокована великомасштабна агресія, вона може пришвидшити повернення Криму. Ще до початку Великої війни Зєра почала працювати в Офісі Генпрокурора. Вона відповідала за документування воєнних злочинів, збір доказової бази й підготовку матеріалів для Міжнародного кримінального суду. І сьогодні продовжує цю роботу вже у правозахисному секторі. Важливим напрямом роботи є використання універсальної юрисдикції, коли ми звертаємося до правоохоронних органів інших країн, які мають ті можливості законодавчі для того, щоб вони розслідували злочини в Україні. І для мене в певній мірі це є та робота, яка розпочиналася в Офісі Генерального прокурора. Разом з командою правозахисників Зєра розслідує воєнні злочини, здійснені Росією. Зокрема, удар по драмтеатру Чернігова, атаку по Вінниці, окупацію Запорізької АЕС. У розслідуванні удару по Чернігову, де загинули 7 людей і понад 200 були поранені, правозахисники встановили тип зброї, напрямок польоту ракети, а також відповідальних за атаку. Загалом з 2022 року команда зафіксувала понад 17 тисяч воєнних злочинів Росії. По роботі я стикаюся з тим, як
правозахисниця, як юристка, свідченнями, і я, можливо, частіше бачу масштаби тих людських втрат і жертв, які відбулися. І коли там, умовно, в мене є бажання опустити руки, я згадую просто реальні історії цих потерпілих, у яких загинули близькі дуже люди, які постраждали від катувань, і ти розумієш, що ти не можеш собі дозволити, порівняно з тими стражданнями, які пережили ці люди. Розслідуючи воєнні злочини в Україні, правозахисниця наголошує, російська агресія почалася з Криму. Значну частину роботи вона присвятила збору матеріалів, які дозволять притягнути Росію до суду та повернути півострів під контроль України. Внутрішня мотивація полягає в тому, що я хочу мати можливість повертатися до малої батьківщини, додому свого тоді, коли я хочу, бо в мене там залишились близькі. Тому вільний Крим, загалом вільна Україна, незалежна, мирна – це все одно моя якась особиста внутрішня мотивація. Свій дім у Криму Зера Козлиєва не бачила вже 12 років. Наразі справжній виклик для неї – не втратити зв'язок із кримсько-татарською культурою і не піддатися впливу асиміляції. Чим довше ти далеко від своєї батьківщини, тим іноді буває складніше зберегти свою автентичність. В якийсь момент в мене навіть такий страх з'явився, що я записалася на курси кримсько-татарської мови просто для того, щоб мати оцей ланцюжок, який мене поєднує з тим, хто я є етнічно. Вона мріє, що одного дня зможе повернутися до рідного Криму, а поки ретельно збирає докази, аби Росія понесла відповідальність за скоєні злочини на війні проти України. У цій програмі ми говоримо не тільки про Крим, а й про конкретних людей, патріотів, які займаються захистом української свідомості. Одна з таких людей – це Роксоляна Шемчук. Роксоляна Шемчук – львів'янка, яка все життя прожила у Львові і зібрала і систематизувала колекцію українського одягу, українського строю з різних регіонів, з різних часів. І зі своєї колекції вона зробила унікальний абсолютно музей у центрі цього славетного міста, музей української вишитої сорочки і українських прикрас. Я раджу кожному завітати туди, і познайомитися із Роксоляною особисто і з тим, чим вона займається, що є для неї не просто хобі, а покликанням на все життя. Але крім цього, Роксоляна Шемчук є волонтеркою, вона є учасницею і координаторкою унікального львівського волонтерського співтовариства «Наше коло», яке допомагає дуже багатьом українським підрозділам протягом всієї Великої війни, у тому числі кримським підрозділам, за що я особисто Роксоляні дуже вдячний. Я хочу, щоб ви подивилися цей матеріал, зрозуміли, хто ця людина, і зацікавилися тим, що є цінністю для неї, що є цінністю для людей навколо Роксоляни, що є цінністю не лише для Галичини і Львова, але і для всіх нас, включно з тимчасово окупованим Кримом. У самому центрі Львова працює музей вишиванок, яким опікується, який створила саме Роксоляна. Селям алейкум, Роксоляна Ханим. Як ваші справи? Алейкум салам, слава Україні. Бачиш, багато дуже ти про мене не знаєш. Я взагалі вважаю, що за час війни, так, ми знайомі, напевно, 3-4 роки, але за час війни кожен рік іде за 5. Тому що люди стають ближчими, і коли в цивілю дуже часто здавалося, що наче люди близькі і рідні, вони, на жаль, віддаляються, але з'являються побратими, з якими ти дихаєш одним повітрям, з якими ти борешся, яким ти довіряєш. І це так ще я по мінімуму сказала, що рік за 5, а може всі 10 і 20. Тому ми, можна сказати, з тобою знайомі вже ого-го скільки. Мені дуже приємно, що я сьогодні тут, в цьому ефірі, маю за велику честь. Справді, я галичанка, але наполовину в мені волинської крові, в мене батько був з Волині.
всім відоме Галицько-Волинське князівство, можна навіть так сказати. І так, дійсно, я маю у Львові, напевно, найбільшу приватну етногалерею, взагалі галерею приватну у Львові. І на її теренах функціонує музей приватної колекції, де представлені строї, українська ноша, прикраси, аксесуари, фактично зі всієї України. Тому, хто буде у Львові, я ласкаво прошу, ми в самому серці Львова, біля Палацу мистецтв, біля Палацу Потоцького, на вулиці Коперника, і ми радо вам представимо і вас захопимо українською вишивкою і українським етносом. Ну, я вже не буду вдавати, що ми на ви. Роксоляна відразу перейшла на те, як ми спілкуємося, просто від нашого знайомства. І я вам хочу сказати, шановні глядачі, що я коли опинився в цьому музеї, я був у такому шоці, і просто я замер і був під великим враженням. Там стільки багато всього, там стільки багато. До речі, Роксолана, скажи, будь ласка, а як правильно казати, наукова, бо ж це наука, це ж не в першу чергу це про науку, про науку, про вивчення і історії, і мистецтва. Там за спиною Роксоляни багато книжок з мистецтва. Тобто, це все не просто так, це не просто колекціонування чогось дотичного до фольклору. Так, а це дійсно наука. Як правильно, вишиванка, деякі кажуть, або вишита сорочка. От як по-науковому це звучить? Ну, мабуть, все-таки вишита сорочка. Вишиванка – це така, ну, більш скорочена, усучаснена назва. Український стрій, вишита сорочка. Я взагалі вважаю, що вишита сорочка, вона розкривається, давня вишита сорочка, вона по-правдивому розкривається тільки в строї. Разом з всіма аксесуарами, разом з прикрасами, разом з головними уборами. Це, ну, неймовірна краса. І просто слухачі, хто не зможе завітати до Львова найближчим часом, можуть зайти. У нас цілком недавно ми запустили сайт і запустили віртуальний музей. І ви можете поблукати залами нашого музею просто за допомогою мишки. Покрутитися на 360 градусів. Ми нещодавно з такою відомою дуже IT-компанією українською SoftServe із кафедрою штучного інтелекту нашої Львівської політехніки втілили цей проект, над яким працювали, ну, дуже довго, більше року, і ми його втілили в життя, і кожен охочий може, так як ми за зразок брали музеї Лувр і музей Ван Гога. Була поставлена дуже висока планка, і насправді в нас тепер, як по Лувру, можна походити мишкою нашими залами і подивитися ті чи інші речі, ті чи інші експонати різних регіонів і прочитати про регіони. Ми сайт поки що наповнюємо, але вже є що подивитися. І можна навіть зробити віртуально, до Дня вишиванки можна зробити віртуальну примірку. Там є портрети в різних строях, представлені різні строї України, і ви можете віртуально приміряти на себе будь-який з тих строїв. Вам прийде зображення ваше, підставиться ваша аватарка штучним інтелектом на вашу пошту, і ви можете в соцмережах постити вже себе в правдивому строї. Ось така в нас є фішечка, яку ми підготували до цього дня вишиванки, Міжнародного дня вишиванки. Одягу теж дуже мало збереглося. І я навіть не згадаю, чи бачив я справжній кримський одяг, от такий, якому там 80-100 років, не знаю. А чи бачила ти таке, і що нас у тому плані об'єднує? Може, візерунки, може, я не знаю, якісь, ну, таких вишитих сорочок, як жанру, напевно, такого не існує у кримців, але ну, от з точки зору мистецтвознавкині. Ну, взагалі, звичайно, я бачила кримський одяг, я цікавилася цією темою, і більше того, я думаю, що ми зможемо внизу в коментарях перекріпити. Я брала участь, я допомагала одягати Наталю Рибку, це у нас дівчина, акторка, дівчина з Полтавщини. Є такий, це, власне, після анексії Криму був зроблений той ролик. Я зараз, на жаль, не згадаю, в якому році, але там тема була така, щоб показати дівчину, ну так важко переповісти
переповісти зміст ролика, але показати, що країна єдина, і там я одягала її в полтавський стрій, а вона їй позичила якась родина, яка зберігає цей стрій, давній, правдивий кримський стрій, як реліквію, і вона періодично в ролику мінялася. Там була то вона в полтавському українському строї, то в кримському строї. І це така дуже гарна музика, дуже гарні пейзажі, і я думаю, що варто людям показати цей ролик, і ми його додамо. Стосовно подібності, я би не проводила аналогії, тому що дуже важко є провести аналогії навіть між українськими етносами, які, скажімо, от ми сьогодні говорили там про лемків, чи про гуцулів, і про подніпрян, або про слобожан. Насправді це цілком різні строї, це різні форми, в силу того, що ми були під різними імперіями, у нас були і релігійні впливи дуже різні. Етнічна мода формувалася, вона ж формується протягом навіть не століть, а тисячоліть. Але насправді, власне, в тому цікавість є України, що ми всі дуже самобутні. Кожен етнос дає в то багатство, в це намисто України, свою намистину, якусь таку дуже яскраву і дуже самобутню. І об'єднується вона все це великим словом Україна, великим словом нашої держави. Я просто не можу. Я не настільки є дослідниця кримського, я дуже мало його тримала в руках, дуже мало його знаю для того, щоб проводити аналогії і зараз тут на широку публіку говорити про відмінності і подібності. Вони безумовно відмінні, але насправді всі етноси відмінні, навіть сусідні етноси, навіть центральне Поділля і західне Поділля радикально відрізняються між собою, і це видно, прям кожній людині, яка хоч трошечки поцікавиться тим, але то вже, ви знаєте, ви вже так зайшли в мою тему, і я можу просто про це говорити до ранку, і просто буду використовувати ефір для пояснення цих різниць. Краще прийти і подивитися, звичайно, вживу, бо ці речі живі, але якщо нема змоги, то, будь ласка, гляньте, зайдіть до нас з допомогою якихось такої віртуальної реальності. Там виставлено в музеї далеко не вся колекція, але виставили, у нас брак місця, виставили так дуже щільненько, але виставили, зробили акцент все-таки на західних регіонах, тому що все-таки Львів – це є така столиця Західної України, хай не ображаються франківчани чи тернополяни, але що ми столиця. Я дуже люблю всі міста України, але просто в Києві, скажімо, є музей Гончара, де там представлена дуже гарно велика Україна, тому я вирішила все-таки за браком місця зробити акцент тут все-таки на західних етносах. І користуючись, хоча в нас дуже гарно представлена і Лівобережна Україна, і дукачі з Лівобережної України, приходьте, не пошкодуєте. Просто єдине, що якщо ти мені дозволиш, я хочу використати цей ефір і звернутися до кримської аудиторії, що, можливо, хтось може допомогти нам зробити переклади на кримську мову. Ми вже обговорювали цю тему, тому що ми, поки ще Трамп не розігнав фонд USAID, ми виграли аудіогіди, наш музей виграв, і ми маємо українською і ще 6 мовами світу, основними 6 мовами: англійською, німецькою, французькою, італійською, іспанською, польською, яку я ще назвала, німецькою, чи казала, 6 мов світу. Але я думаю, дуже правильно би було, стратегічно було би правильно, політично би було правильно записати кримською мовою наші аудіогіди. У нас є і кнопка на кацапську мову. Так, є. І в нас там тільки звучить, якщо на всіх мовах у нас перекладені всі екскурсії, то на кнопці кацапській в нас стоїть лише одна фраза. І не та, що люди думають, бо переважно вони думають, починають сміятися, кажуть, ми знаємо яке. Я кажу, ні, не так. У нас, так, привідкриваю, бо не кожен зайде до нас на аудіогіди, привідкриваю завісу. В нас, якщо натиснути кацапську мову, вибрати в аудіогіду, у нас є одне єдине речення. Смотри, кацап, у тебе такого нет. Дивись, я надіюся, що хтось дійсно відгукнеться і зв'яжеться, можна через мене з Роксоляною, щоб зробити цей аудіогід. Можливо, у когось є старі речі, які можна показати. Не знаю, я не спеціаліст, але я думаю, що
ось то точно, якщо ви хочете, щоб це побачив світ, то звернутися до таких людей, як Роксоляна, конкретно до Роксоляни, буде правильним рішенням. Бо от я кримець, я дуже мало бачив історичного цього строю. Реально мало. Де його, в принципі, я думаю, мало, як і всього мало в народу, який був багато разів депортований і зараз знаходиться в окупації. Ми познайомилися абсолютно, це глядачам розповідаю, абсолютно, в принципі, раптово. Але коли познайомилися, я таким подивом дізнався, що ти, Роксоляна, цікавишся Кримом, і що не раптово ти дивилася і АТР, і мій канал Ютубний, і потім все це переросло в підтримку волонтерську, бо Роксоляна є ще людиною, яка координує діяльність львівської спільноти благодіїв. Наше коло має назву, і вона, я в твоїй присутності кажу, вона Роксоляна свідомо, в наше коло і Роксоляна Шемчук із друзями допомагають різним підрозділам. І брат Роксоляни теж волонтер, тобто там вся сім'я така. Але велику увагу цими роками ти приділяєш підтримці кримського підрозділу в Збройних силах, за що тобі велика подяка, і бійці багато разів дякували, і я можу дякувати абсолютно нескінченно за це. Чому от ти львів'янка? Я не знаю, чи багато разів ти була в Криму раніше. Чому так Крим чіпляє тебе? Чому така цікавість до кримського корінного народу, до всього, що пов'язане з нашою історією? Просто так, пересічна людина, вона може не часто про Крим думає. Хоча я багато зустрічав людей, від яких я не чекав, що вони взагалі цікавляться Кримом, але це твоя зацікавленість і твоя допомога, і твоя віра в майбутнє наше спільне, вона мене дуже вражає. От звідки це все взялося? Ти ж, здається, казала, що я ледве не перша людина кримська, історична кримська, яку ти побачила в житті. Ну так, мабуть, ти от вперше в моєму житті такий от близький товариш, кримець. А звідки напевно, є багато факторів. Я щось навіть ніколи особливо і не давала собі відповідь на це питання. Але от якщо зараз подумати, мабуть, що війна, звичайно, триває вже не одне століття. Але оця велика війна нашого сьогодення, вона почалася сьогодні з Криму. І я не знаю, чи ти пам'ятаєш, але саме ти колись сказав, так мене це зачепила фраза, що з Криму все почалося, Кримом все і закінчиться. Це не зовсім моя фраза, це насправді сказала Севгіль Мусаєва, редакторка «Української правди». Я просто часто цю фразу цитую. Та вона абсолютно правдива. Я це чула від тебе. Окрім того, ти вже казав, що ми від початку війни зі своїми друзями, зі спільнотою допомагаємо різним підрозділам. І, звичайно, перший підрозділ це були наші львів'яни, 103-я бригада. Були близькі друзі, які вже зараз демобілізовані, але які побули в найгарячіших точках фронту 1,5-2 роки, хто як. І ми їм допомагали. Але один раз я говорила з одним паном підполковником, і він каже: Лян, розумієш, неправильно, так просто, каже, неправильно допомагати тим, де вже все є. Львів'яни мають все, тому що тут потужна підтримка Галичини. Ви знаєте про патріотичний дух наших львів'ян, Галичини. І в нас, напевно, немає ні одного, нікого, хто би не мав якогось брата, свата, кума, сусіда, однокласника, і кому би не допомагав. І, властиво,
Це також мене застановило. Він каже, тому що хтось має все, а хтось не має нічого. І тут це співпало на знайомство з тобою. Тут ми познайомилися якби віртуально наразі, але я вірю, що це я колись ще розвіртуалізуюся з Ленуром Іслямовим. Твій вплив, безперечно, є. Тут є паралелі з нашими депортованими людьми, яких переселяли. Одних переселяли з Лемківщини в Західну Україну, когось з Західної України виселяли протягом 15 хвилин в Сибір. І, мабуть, оцей біль, який я відчувала, вивчаючи, а я вивчала ті речі, які я вивчала стосовно лемків, стосовно галичан, він в мене обов'язково відгукувався в кримцях. Я в Криму, насправді, останній раз була дуже давно. Ще будучи, мабуть, студенткою першого курсу, в нас був студентський табір в Ялті. І от я туди їздила просто в студентський табір на відпочинок. І Крим, звичайно, ну Крим не можна не любити. Крим вражає. Крим – це така земля, надзвичайна земля. І от я не раз застановлювалася над тим, і як от люди, які тут жили, яких, скажімо, які в тій красі, ну там теплий клімат, це також грає відчутну роль клімат. Можливо, це зараз вторинне звучить, але насправді людям важко адаптовуватися, і велика частина при депортації гине тільки через холод, мороз, просто через несприйняття якогось морозу, несприйняття, просто не маючи теплих речей, яких взяти під рукою в дорогу. І я думала, як же ж цей народ, і як він, і коли почалося 14-й рік, це так було зворушливо, що такий народ з такою понівеченою долею через москаля, він ще тримається на своїй землі, хоча, звичайно, заросійщення там було величезне. І він воює за ту землю. Зворушували люди, які воюють за Україну, кримці. І ну, це все якось наклалося. Я боюся, що я не зможу навіть сформулювати от глибини у цього мого ставлення. Ну і крім того, знаєте, коли в тебе лишилися, ти воюєш на фронті, а твоя частина родини десь по чужих землях, частина родини лишилася в окупації. Ми знаємо, що в Криму працює величезне підпілля. Але вони не можуть напряму допомагати тим підрозділам, де є кримці. Вони не можуть, так як львів'яни, збирати допомогу, відправляти на фронт. І тому ми повинні підключатися. Якщо ми можемо допомогти тим людям, підрозділам, яких там близькі лишилися в окупації, які воюють за Україну, я думаю, що це наш святий обов'язок. А загалом, мабуть, для мене і особливо, ну просто ми допомагаємо ЗСУ. Адже в тих підрозділах, де є кримці, якими керував Ленур Іслямов, там же ж дуже багато є, ми ж це обговорювали не раз, і галичан, і волинян. Це все є один народ, і просто нам треба здолати цю орду, і просто кожен з нас мусить думати, як це робити. Мусить прокидатися зранку і думати, що я сьогодні можу зробити для фронту. І якби так робив кожен, треба жити, далі продовжувати жити, бо ми в тилу тримаємо економіку, ми тримаємо в тилу, зрештою, нормальну життєздатність країни. Але коли ми прокидаємося зранку, ми повинні перше, що згадати, що завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми ходимо на роботу, завдяки кому в рідних ліжечках сплять наші діти, завдяки кому вони здобувають освіту. Виключно завдяки ЗСУ. Так, ми вдячні світові за допомогу, ми вдячні тим переломним моментам, які зараз відбуваються, і є надія, що вони відбудуться, але в першу чергу це ЗСУ. І наш святий обов'язок просто їм допомагати щодня, щохвилини, відсувати все. У нас в першу чергу має бути допомога ЗСУ, а потім вже все решта. Така моя позиція, і я переконана, що вона правильна. І я, користуючись ефіром, також довожу свою позицію до тих, хто, можливо, вже втомився. Так що я думаю, що просто це треба не втомлюватися, говорити і закликати людей при кожній можливості, при кожному ефірі. І дякую за цю можливість. Друзі, цей проєкт для людей і про людей, для України і про Україну, для Криму і про Крим. Я дякую вам за вашу увагу, за те, що ви знаходите час
і знаходити сили для того, щоб не лише дивитися, слухати, а й співчувати, на те, щоб допомагати, на те, щоб не залишатися байдужими. Тому тих, хто дивиться цю програму, хто подивився сьогоднішній етер, я прошу, якщо буде ваша ласка, якщо ви маєте таку можливість, допомагати телеканалу АТР працювати, бо без глядачів цей канал не існує і ніколи не існував. Такі можливості є прикладом на YouTube-каналі, можна стати спонсором на будь-якому рівні, який вам доступний, який ви можете собі дозволити під час війни. А також можна стати підписником і донором телеканалу АТР на сайті Patreon. Ну, ви про це, я думаю, про цей сайт, я думаю, чули. Це теж зручно для тих, хто хоче не стояти осторонь. Дякую вам, до нових зустрічей.